Збитки через людську недбалість. Весна – гаряча пора для надзвичайників, адже на полях, сіножатях, на території населених пунктів та вздовж автомобільних доріг горить суха трава та залишки минулорічного листя, знищуючи все живе. І хоча в Україні суттєво зросли штрафи за спалювання сухої трави, людей це не зупиняє. 1,5 мільйона гривень збитків та вигоріли 7 гектарів сухої трави. Така цьогорічна статистика у Франківській громаді. На сьогоднішній день сталося 34 пожежі в екосистемах міської територіальної громади. Тобто, в основному це є наші села. Це Хриплин, це Березівка, це Крихівці, Гурчинці і так далі. А що в основному палять, як завжди, господарі, коли приходить весна, починають замість того, щоб утилізовувати, переорювати. Деякі господи просто спалюють це все, не рахуються з тим, що воно це дим і те все, що виділяється, наносить непоправимої шкоди як і екології даного села, так і екосистемі міської територіальної громади. І хоча в Україні значно зросли штрафи за спалювання сухої трави і листя, люди не припиняють це робити. Буквально недавно прийняті ухвали Верховної Ради про збільшення штрафів. Це якщо фізична особа, тобто особа громадянин, вона може бути штрафована до 3400 гривень. Це максимальний штраф. Фізична особа до 5000 і далі, дивлячись, яку шкоду можна нанести їх дії. На сьогоднішній день працівниками муніципальної варти затримано вже 5 осіб. Це в Крихівцях, це в Хриплині. Особи місцеві, які палили траву, стерню, вони затримані. На них зараз на сьогоднішній день накладені відповідні адміністративні штрафи. Аби не завдавати шкоди довкіллю, жителям громади організують вивіз листя, що спаковане у мішки мешканцями своїх домівок і залишене біля їхніх дворів та гілок. Ми надаємо допомогу в утилізації, в переробці цього гілля. Сьогодні працює техніка відповідно підлужі, маємо заявки інші села. Тобто приїжджає автомобіль, спецавтомобіль, агрегат, і все, що є, воно переробляється на тирсу, ну і відповідно потім використовується по призначенню. А рятувальники вкотре нагадують, спалювання сухої рослинності призводить до неконтрольованих пожеж, нерідко до важких наслідків, у тому числі і з людськими жертвами.